Декілька десятків торговців з ринку Маріон знову прийшли на сесію рівної ради. Люди скаржаться на керівництво ринку, буцімто ціна за оренду підіймається у декілька разів, а умови праці неналежні. 3 місяці поспіль нас хочуть вижити з ринку Маріон і позбавити права на працю, яке гарантує нам Конституція України. Фактично хочуть знищити малий бізнес. Ми зафіксували достатню кількість порушень українського законодавства зі сторони адміністрації Маріону для того, щоб вважати договір між адміністрацією ринку і міською владою недійсним. Інформація про всі ці порушення ми надали правоохоронним організаціям для міської влади. Натомість міський голова Рівного невдоволених орендарів та адміністрацію ринку Маріон відправив до суду. Ми не на чому інтересі, нам без різниці. Очевидно, мені, як навіть не міському голові, хотілося, щоб там було новіше щось. Не таких бардак, як там зараз, бо це не ринок, зараз там просто це. Але ще раз, втручатись не збираюсь. Що суд прийме рішення, то й зробимо. Розірвати договір, згадайте мої слова, чому я доручив директору. Він принесе проєкт рішення, буде прозвано, буде протестовано в суді. Тому що неможливо, щоб хто робив, що хотів. А так тільки як по закону. Окрім цього, на сесію рівноради прийшли невдоволені мешканці вулиці Соломії Крушельницької, 1. Люди скаржаться, у їхніх домівках холодно. За словами мешканців будинку, наразі централізованого опалення у них немає, оскільки їх відключили з технічних причин. Мовляв, мережі в аварійному стані. Я просив би, йде зима, будь ласка, підключіть котельну, зварка, труби і хай пускає, тому що біда, біда в будинку, люди добрі. Це амбіція Сухого, ось ще одної пані, яка живе за рахунок держави. Ну це вибачте мене, а де статут наш, статут? В них було, вони його відрізали, але його відновити, раз плюнути, і це буде набагато дешевше. Очевидно, що ніде не краще. Я б на їхнє місце теж хотів, я їх навіть агітував, щоб це зробити. Поки не зможуть домовитись, ніхто їм не допоможе. До такого висновку прийшла й комісія. Я ж навмисне створив комісію зі всіх представників всіх фракцій, щоб не казали, що хтось кудись перетягує. Я би їм хотів допомогти тим людям, я йому допомагав. Але я ніколи не казав, що я йому дам гроші, я сказав, що я підтримую їх. Але якщо не буде хоч 5 чоловік проти, то ніхто не поможе, і депутати не поможуть. Далі депутати Рівненської міської ради проголосували за звернення до президента та Верховної ради з вимогою прискорити розгляд та прийняття законопроекту про антикорупційні суди, а також забезпечити формування Вищого антикорупційного суду протягом найближчих 6 місяців. Також депутати Рівної ради проголосували за виділення фінансової допомоги на лікування для 32 мешканців міста. Суми залежно від важкості захворювань коливаються від 3 до 20 тисяч гривень. А далі за порядком денним міські обранці продовжували та скасовували договори оренди різних земельних ділянок у Рівному. Аліна Примак, Дмитро Спіченко, у ритмі подій.